Підтвердження своїх слів Пригожин опублікував відео, де вагнерівці взяли у полон нібито підполковника, командира 72-ї окремої мотострілецької бригади армії РФ. Як повідомили у прес-службі Пригожина, росіянин обстріляв автомобіль найманців під час відходу з Бахмута. Той стверджував, що зробив це через особисту неприязнь. Что ты сделал? Обстрелял машину ЧВК «Вагнер» в состоянии алкогольного опьянения. Почему ты это сделал? Из-за личной неприязни. Почему у тебя личная неприязнь к ЧВК «Вагнер»? Не знаю. Что ты сделал вчера со своими подчиненными? Разоружил группу ГБР ЧВК «Вагнер».